Христос Воскрес! Дорогі в Христі брати і сестри, ось Україна переживає уже 65-й тиждень великого повномасштабного вторгнення російського агресора, окупанта на мирну українську землю. Цей тиждень, знову ж таки, дуже неспокійний в нас в Україні. Рідко яку ніч ми проживали без повітряних тривог. Ворог атакує саме мирні міста і села, і саме вночі, для того, щоб чим побільше знищити мирного населення України, налякати українців, спаралізувати їхню волю, волю до свободи. Але ми сьогодні хочемо вкотре сказати Україні і світові, що Україна стоїть. Україна бореться, Україна молиться. У Жовківському міському парку висадили алею магнолій в честь загиблих воїнів. Молитву за полеглих героїв провів владика Михаїл Колтун. Єпарх Сокальсько-Жовківський спільно із духовенством, місцевою владою та сім'ями, які втратили своїх рідних у війні. В Одеському екзархаті за час повномасштабної війни відкрили три нові карітаси. Вони запрацювали в Кропивницькому при парафії Різдва Святого Івана Хрестителя, в Береславі при парафії Мучеників Макавейських і в Херсоні. В Херсонській області рятувальники під час розмінування потрапили під обстріл, шестеро з них загинули, ще двоє, зокрема жінка-фельдшер, поранені. Про це зазначили в Міністерстві внутрішніх справ України. Україна повернула з російського полону 45 людей. Вони захищали Азовсталь. У списку 35 рядових і сержантів, 10 офіцерів. Росіяни атакували ракетами Одесу, вдарили по складу підприємства. Постраждали три працівники складу, ще один загинув. Міжнародний комітет Червоного Хреста в Україні повідомив, що на Одещині російська ракета знищила склад товариства Червоного Хреста. Уся гуманітарна допомога згоріла, роботу організації в області призупинили. В ніч на 8 травня росіяни атакували Київщину безпілотниками. Сили протиповітряної оборони над областю збили всі 35 дронів камікадзе. Нічна атака дронів камікадзе на Київ була наймасовішою за весь час повномасштабної війни. Відомо про 5 поранених людей. Вже 9 травня Росія атакувала ракетами Україну. Сили оборони України збили 23 із 25 ракет. Владика Микола Бичок нагадав світові про полонених отців редемптористів. Це відбулося на австралійській конференції єпископів, яка відбувалася із 4 по 11 травня у Сіднеї. Участь беруть всі католицькі єпископи. Цього разу однією з найважливіших тем була війна в Україні. Владика Микола Бичок, єпарх Мельбурнський, розповів про полонених отців редемптористів, а також про збірку для підтримки біженців. Кажуть, що так, як людина усвідомлює своє минуле, так вона будує своє майбутнє. Те саме можемо сказати про цілий наш український народ. Уже із самого нашого хрещення, яке ми як народ отримали за часів князя Володимира, вже тоді ми зробили європейський вибір. Наш рівноапостольний князь захотів увести народ Київської держави у європейську сім'ю народів. Тому за своєю тотожністю, яка історично склалася під час тих непростих моментів тисячоліття християнства в Україні, ми себе усвідомлювали, будували як європейський народ. І ось цього тижня, вперше, 9 травня, за рішенням нашої української влади, в Україні встановлено на державному рівні День Європи. Цікаво, що цим святом ми, з одного боку, намагаємося наново осмислити ці рани, які залишила в тілі українського народу Друга світова війна. Саме ми 8 травня хочемо згадувати ті драматичні події і святкувати 8 травня як день завершення цієї війни, як день примирення у Європі. А 9 травня
Ми хочемо святкувати свято нашої європейської тотожності, як історичного нашого досвіду, але теж нашої мрії. Україна повертається повноцінним членом європейської сім'ї народів. Вносить туди свій досвід боротьби за гідність і свободу. Свій досвід страждання, але теж досвід молитви і боротьби за мир і примирення. Ми не просто хочемо перемогти у цій війні над російським агресором. Ми хочемо перемогти над війною, над тим духом ненависті, духом новітнього колоніалізму у Європі, який сьогодні Росія намагається знову навіяти на наші вільнолюбні землі. Ми хочемо будувати європейське майбутнє, як в Україні, так і разом із європейськими народами, будувати майбутнє нашого європейського континенту на християнських засадах. Ми хочемо внести мрії і надії України у загальноєвропейську культурну спадщину. Традиційно у нашій церкві місяць травень є місяцем, посвяченим Пречистій Діві Марії. Ми просимо нашу Небесну Матір заступатися за українським народом. Цієї неділі ми святкуємо День Матері. Я хочу ще раз привітати усіх матерів з тим святом і схилити голови перед кожною українською матір'ю, яка боліє і страждає через зранене материнство в умовах війни. Але теж усіх хочу запросити до молитви до Богородиці, зокрема, щоденної молитви, яку ми за київським часом разом переживаємо щодня. Особливо хочу подякувати єпископам Австрійської єпископської конференції, бо кожного місяця буде лунати у тій вервиці, яка єднає молитва німецькою мовою. Хочу подякувати його еміненції, архієпископу Віденському Крістофу Шунборну за те, що очолив цього місяця цю молитву. Я запрошую до подібного спільного моління і інші європейські єпископати. Просимо про молитву за Україну, за мир в Україні. Разом в молитві до Богородиці, у тій вервиці, яка єднає, ми реально відчуваємо себе в європейській сім'ї вільних християнських народів. Боже, благослови Україну. Боже, благослови християнську Європу. Боже, захорони цей древній континент від загрози новітніх воєн. Поможи побороти російського колонізатора для того, щоб ніхто і ніщо не зазіхав на мир у сім'ї європейських народів. Боже, благослови українське військо, українських дівчат і хлопців, які захищають Європу і європейські цінності сьогодні на Донбасі. Боже, благослови український народ, українських матерів, синів і дочок цієї батьківщини нашої Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес! Бо істинно воскрес!